Заходь, Барте. Тепер мій вільний час піде на прибирання затхлого смердючого берлога напівбожевільної відьми. Вибачте, я помилився. Виходить, відьми не такі погані, як їх малюють. Нічого собі, що це таке? Я бачу, ти вже освоївся. Так, мене звуть Бель. Це Мейсон Дер'єр. Це означає задній двір. Запам'ятав? У вас тут що, гулянка? Безперервна. Ми стрип-клуб. Закрите місце, де джентльмени можуть пограти в карти і відпочити. Міс Бель, у нас починається номер з кубиками, але Монте-Карло не може ніде їх знайти. Тримай, Люба. Зазвичай ми сюди дітей не пускаємо, але твій батько так наполягав. Він впертий, але справедливий. Я розкладу бюстгальтери. Це занадто складно для тебе. У нас забився умивальник. Тримай. Радий бути членом команди. Коли сидиш на вході, треба вітати гостей і виганяти небажаних осіб. Вітай і виганяй. Жодних проблем. О, Барте, де ти був раніше? Ой. Тебе звуть Барт? А твій батько знає, що ти тут працюєш? Сам привіз. Тоді налий мені віскі з лимоном. Виявляється, віддирання каміння дуже невдячна робота. Тепер я знаю, чому. Лісо, я розумію, що це дратує, але ми дали слово і повинні дотримати його попри все. Пора закінчувати, добре. Мийтеся і їдьте до наметів. Бургери з морською капустою і касета з Джонні Арвіком. Це сатирик із Кімос. Швидше, мамо, швидше. О, це був наш комедіант Мел Зец. Він зіскочив з ліжка і зламав ногу. А хто ж тепер розігріє публіку? Той, хто влізе в його смокінг. Жарти у кишені. У разі чого натискай кнопку, щоб крутився метелик. У наш час нудистські колонії всюди. Я б пішов, але боюсь, хтось помітить мої зморшки. Першими нудистами були Адам і Єва. Вони любили демонструвати своє тіло підступному змію. Я бачу, ви сьогодні в доброму гуморі.